Привіт-привіт, друзі! Я рада вітати вас в своєму новому майстер-класі по створенню ось такої прекрасної зірочки. Це буде перший майстер-клас по створенню зірочки українською мовою. Наш майстер-клас буде розбитий на кілька частин. У нас буде 4 частини. В першій частині, перша частина у нас буде вводна. Я вам розповім, які кольори нам необхідні, я розповім, якими кольорами їх можна замінити, який матеріал я використовую в роботі. Далі ми з вами будемо вчитись робити елементи. Кожна зірочка плететься з 5 елементів, і ці елементи ми будемо з вами створювати окремо, а потім зшивати їх між собою для того, щоб в нас вийшла готова робота. Я розкрию вам всі секрети по роботі над зірочками. Також нагадую, що в мене вийшла перша україномовна книжка по зірочках. Посилання на неї залишу вам в описі до цього відео. А зараз пропоную ще раз подивитись, яку красу ми з вами сьогодні будемо створювати, а також перейти до розбору матеріалу, який буде необхідний для цієї роботи. Як ви бачите, моя зірочка, вона така досить об'ємна, так, можна робити її, звичайно, менш такою пухкою, можна робити її більше такою плоскою. Напевно, так буде правильно сказати. Ось, ну, мені подобається, коли зірочки такі об'ємні, тому свою зірочку я дуже добре наповнюю, щоб вона красиво тримала форму. Мені здається, що саме в такому варіанті вона виглядає краще всього. Але, знову ж таки, це на ваш вибір. Бачите, у мене от вона ідеально, у мене ніде нічого не випирає. Ось. І я вам буду показувати, як зробити безпосередньо ось таку зірочку. А далі ваші модифікації – це ваше право і ваша творчість. А не обов'язково брати кольори абсолютно один в один, як в мене. Це, знову-таки, на ваш вибір. Можна використовувати зовсім інші кольори, але для того, щоб у вас вийшла красива зірочка, можливо, ви все-таки захочете повторити мої кольори, я вам озвучу номера бісеру, який я використовувала. Зірочку я плела з японського бісеру того 15 розміру, тому вона не дуже велика, ну, точніше, як не дуже велика, вона 9,5 см від одного кута до іншого. Тобто це досить така, ну, немаленька робота, а якщо ви будете її плести з, наприклад, чеського бісеру 10 розміру чи японського бісеру 11 розміру, то майте на увазі, що ваша зірочка не буде гіршою, вона просто буде трішки більшою по розміру, десь приблизно на сантиметр, можливо, на 1,5 сантиметри. І так, давайте приступати до перегляду матеріалу, який буде необхідний нам для цієї роботи, і безпосередньо до роботи. І так, друзі, ось цей матеріал, який ми з вами будемо використовувати в сьогоднішній роботі. У нас всього 13 кольорів, я вам зараз їх озвучу, а це здається наче багато, але насправді нічого критичного в цьому нема. І так, перший бісер, який я вибрала за основу, як ви можете бачити, в мене це білий бісер і це номер 15121. Всього матеріалу потрібно буде небагато, максимум 2 грами якогось одного кольору. Є деякі кольори, яких зовсім трішечки необхідно. Там навіть не 1 грам, наприклад, як світло-голубий. Але про це чуть-чуть згодом. І так, перший бісер 15121 білий. Далі. У майстер-класі оцей бісер я буду називати бірюзовий. Це цей бісер, який йде ось тут от на кутиках нашої квіточки. Це шикарний бісер, перламутровий. Я насправді не дуже люблю перламутрові кольори бісеру, але цей мені надзвичайно подобається. Це бісер 15167BD. Він дуже красивий насправді. Далі. Нам необхідно буде трішечки темно-коричневого бісеру. І цей бісер номер 1546F. Позначення F означає, що це бісер матового відтінку. Далі. Для квіточки необхідно зелений і салатовий. Салатовий в мене це бісер 152632F. Знову таки матовий. І зелений це самий звичайний зелений 1547. Ось цього нам необхідно буде буквально пів грама, а цього нам необхідно буде буквально 1 грам. Далі. Бісер, який я в майстер-класі буду називати жовтим, це номер 15147.
8. Він використовується ось тут на серединці нашої зірочки. Далі. Оцей бісер я в майстер-класі називаю оранжевий, цей темно-оранжевий. Оранжевий бісер – це номер 15562PF. Позначення PF означає, що бісер гільвінізований, тобто він не стирається, він з стійким покриттям. Ось цей бісер я буду в майстер-класі називати темно-оранжевий. Не знаю чому, просто треба було якось їх розбити так, щоб ми розуміли, про який матеріал ми говоримо, тому цей получився оранжевий, цей темно-оранжевий. Це номер 15129, він такий морковно-оранжевий, я би сказала. Далі, нам необхідно три відтінки синього. А тут я використовувала світло-голубий 1533, а синій в майстер-класі, я його буду називати синій, 1535. І ось цей голубий, я його в майстер-класі називаю, це номер 1548L. Дуже красиві відтінки бісеру, і вони дуже гармонійно між собою виглядають. Далі нам необхідно буде ще світло-коричневий і червоний. Світло-коричневий – це номер 15-26-11F, і червоний – це номер 15-45. Ось такі кольори бісеру ми з вами будемо використовувати для сьогоднішньої роботи. Друзі, звертаю вашу увагу на те, що нам для цієї роботи необхідний наповнювач. Наповнювачем можна вважати абсолютно будь-що, що ви зазвичай привикли використовувати. Я використовую або вату, або ватні диски, які можна придбати абсолютно в будь-якому магазині. Я знаю, що використовують деколи синтетичні наповнювачі і так далі. Це трошки не моя історія, але, в принципі, якщо є таке бажання, то можна використовувати будь-які наповнювачі, які вам подобаються. Також для роботи над зірочкою нам необхідна буде нитка. Я використовувала ось таку нитку. Можна брати професійні ці петельки. Професійної в мене, на жаль, на цей раз не було, тому я використовувала зовсім звичайну нитку. Я вам покажу в майстер-класі, як нею користуватися, як робити так, щоб в нас вийшла ось така петелька, як її заплітати так, щоб це зовсім не було помітно, щоб ось так от акуратно все виглядало. А ось це те, що нам необхідно буде ще з додаткових матеріалів. А все плетіння я буду робити на ниточці. Ось така в мене ниточка. Я її ось тут поставлю. Це поліестер титан 100. Дуже хороша нитка для конкретно цієї роботи. Багато людей питають, чи можна використовувати фаерлайн. Можна, звичайно, але ну, я не бачу якогось сенсу, тому що фаерлайн – це все-таки більш дорогий матеріал. Я не бачу сенсу використовування в даній роботі безпосередньо фаерлайну. На звичайній нитці, синтетичній, дуже гарно тримається форма, і ось така краса в нас виходить. Який колір нитки підбирати, тут залежить від вас, але якщо світла зірочка, то рекомендую, звичайно, використовувати світлу нитку. Якщо зірочка буде темна, то краще використовувати темну нитку. Чи можна використовувати мононитку або проволоку? Я забула, як перекладається це слово українською мовою. Я не рекомендую її використовувати. Не рекомендую в даному випадку використовувати, тому що не буде гарно лежати бісер. Да? Все-таки, коли в нас робота йде на нитці, то в нас дуже рівно все лягає. Якщо робота буде на мононитці, то тоді буде видно горбики, а це нам не потрібно в даній роботі. Вроді по матеріалу розказала вам все. Давайте приступати безпосередньо до роботи. Нас чекає дуже цікавий майстер-клас, нас чекає дуже цікава робота. Ми з вами в першій частині будемо робити, у нас буде розбита оця от наш трикутничок, наш елемент, один наш... Наша половинка, навіть не половинка, я не знаю, як це правильно сказати, промінчик. Так? У нас оці от промінчики будуть розбиті. І один промінчик ми з вами будемо робити на протязі трьох частин. Друзі, робота над зірочкою займає досить багато часу. Готуйтесь до того, що це не п'ятихвилинна робота, і це не та робота, яку ви зробите за буквально 2-3 годинки. Зовсім ні. На роботу над такою зірочкою йде приблизно 6-8 годин. Тому готуйтесь до того, що ось така краса у вас безперечно получиться, якщо ви будете стежити за всіма моїми рекомендаціями, робити абсолютно все, як я показую.
У вас 100% все вийде, навіть якщо ви ніколи раніше не працювали над зірочками. Але майте на увазі, що це не швидкий процес. І так, кожен промінчик у нас складається, кожна зірочка у нас складається з 5 промінчиків, а кожен промінчик ми з вами будемо робити безпосередньо цей промінчик, ми з вами будемо робити на прорізі 3 частин майстер-класу. Так що готуйтесь до роботи і давайте починати.